Розпочали брифінг із сумної статистики. Від коронавірусної інфекції на території області померло вже двоє жителів Закарпаття. Це жінка з Іршавщини та чоловік з Мукачева. Станом на 9 годину ранку в регіоні зареєстровано 38 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, два з яких, на жаль, є летальними. Серед захворілих всі дорослі, випадків захворювання серед дітей не зареєстровано. 23 хворих перебувають на самоізоляції і отримують відповідну медичну допомогу в амбулаторних умовах. 13 осіб госпіталізовані до закладів охорони здоров'я області. Всього з початку роботи нашої лабораторії було проведено 118 досліджень методом ПЛР. Це є лабораторія державної установи Закарпатський обласний лабораторний центр. Тим часом за кордону продовжують прибувати українці. Так, з 18 березня кордон перетнули 29 319 осіб, серед них 17 742 – це жителі Закарпаття. На самоізоляції перебувають 17 673 осіб, більше 4 тисяч вже завершили 14-денний карантин. Перевірено 7153 особи щодо дотримання ними режиму самоізоляції, 3582 суб'єкти господарювання. Виявлено 27 фактів недотримання вимог карантину і відповідно 6 фактів порушення вимог режиму самоізоляції. На території Закарпаття визначено 3 пункти пропуску, які приймають громадян. Усі сили та засоби направлені саме на ці точки, аби безперервно та безперешкодно здійснювати швидку евакуацію людей. Наразі у нас функціонує 3 пункти пропуска. Це пункт пропуска Ужгород на кордоні з Словаччиною, пункт пропуска Тиса на кордоні з Угорщиною, пункт пропуска Дякова на кордоні з Румунією. Здійснюється заповнення інформаційних згод на самоізоляцію і встановленим порядком пропускається на територію України. По пункту пропуска Тиса зараз у нас функціонує близько 8 автобусів, які привозять наших співвітчизників, наших громадян. За один раз вони можуть перевезти близько до 180 чоловік. Тобто накопичення як такового немає. В штабі з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій визначили протокол дій по кожному конкретному випадку. Також визначені керівники на місцях та є й невирішені питання, зокрема щодо обсервації прибулих за кордону громадян. Першочерговим є те, що ми не можемо контролювати, а це потік людей. Ми не знаємо, в який конкретний день, які люди будуть прибувати на територію України і яка їх буде кількість. Це означає, що ми не можемо 1000 людей перевести на примусову обсервацію, обов'язково, тобто вибачається, обсервацію, а 500 або 600 людей не помістити в цій обсервації. У зв'язку з тим, що ми не маємо права надавати переваги нікому в цьому питанні, а зараз опрацьовується на вищих органах влади опрацьовується це питання, буде відповідно роз'яснення нам до діяльності. Як мінімізувати контакт під час релігійних свят – ще одне невирішене питання. Щоправда, зі святкуванням Великодня в селах визначилися, а от щодо міст тривають консультації. З частиною конфесій вже досягнуті домовленості стосовно, яким чином це буде здійснюватися. Це буде здійснюватися в обмеженому порядку. А це будуть богослужіння транслюватися онлайн. Щодо свячіння Пасхи, то це буде здійснюватися в селах, відповідно, по окремим будинкам. Будуть виноситися кошики, будуть святитися в окремих селах. Це будуть контролювати вже, відповідно, штаби ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, які у нас знаходяться в районах. А от питанням розголошення лікарської таємниці щодо особистих даних хворої на коронавірусну інфекцію зайнялись вже й правоохоронні органи. Прізвище, ім'я, по батькові лікар, який встановив діагноз, оформлений відповідним документом. Це є інформація персональна і конфіденційна. І розголошення такої інформації захищається законом. Тому що розголошення цих даних на територіях, місця проживання цих людей може призвести до неконтрольованих наслідків. Про стан захворюваності в області та інші важливі питання щодо поширення коронавірусної інфекції в штабі з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій пообіцяли повідомляти систематично.